Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай ж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не ввези нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава навіки. Амінь.